я дуже щаслива людина. Чому? Тому що я можу боронити державу, я можу боронити наших українців, але в мене є, скажімо, така можливість приїхати до себе в село і зробити якусь громадську роботу, тобто ту роботу, яку я роблю. Зачіски, спілкування. Якщо буде то потребувати обставини, я його віддам. Я не буду довго роздумувати, так чи ні. Буду стільки, скільки буде потрібно того часу. Я хочу, щоб в цю вільну країну вернулися наші маленькі нащадки, наші діти. Бо вони будуть потім збудовувати нашу Україну.